То есть, если он Але якщо ці зміни, скажімо, позитивні, просто щось нове. Знаєте, чоловік так устроєн, що як радість, так і печаль можуть одинаково його взволновати, перепугати. Ми ж плачемо, у нас є сльози щастя, сльози в горі. Тобто так устроєн наш мозок. Він реагує так на радість сильну або на сильну грусть, печаль, трагедію. Ну, власне, це ми говорили більше про такі особистісні поради з приводу того, як самого себе налаштувати на вихід із відпустки. Що б ви порадили керівникам? Якщо, наприклад, усією командою на певний час пішли у відпустку, а потім одночасно повернулися, можливо, там з різницею у кілька днів. Як допомогти налаштуватися? Ну, допомагають, звісно, ми вже упомянули, ритуали. Ритуалы. Вот на предприятии, ну, я думаю, что опытные руководители это хорошо знают, должны быть ритуалы. Когда мы начинаем работу, у нас есть либо общий сбор, либо какое-то другое иное действие, которое мы делаем вместе. То есть такое событие, которое нам дает вот ощущение, то самое переключение кнопочки, что так, ребята, все, теперь мы начинаем новый ритм жизни. И на этих мероприятиях мы оговариваем, что мы будем, какие у нас планы, какие перспективы. То есть нечто такое вдохновляющее, нечто такое, что будет людей, вот как вы говорите, мотивировать. Вийшли на роботу, ніби налаштувалися нормально, ну все, будемо працювати, все нормально. І тут, скажімо, на роботі одразу не звичайний там ритм пішов, як раніше, а одразу, ну так сталося, там обставини склалися, навантаження досить потужне і сильне. І ти розумієш, о Боже мій, ну як так? Я тільки вийшов і одразу ось все накопичувалося. Що, як себе налаштувати, впоратися з цим? Ну, ви знаєте, я думаю, що наша способность вот так адаптироваться к неожиданным сложностям или там большему объему работы, она не будет зависеть от того, это сразу случается после отпуска или это просто случается по ходу жизни, что можно же сказать, ну все было хорошо, такой нормальный ритм жизни, тут на тебе такой объем работы. То есть это наши естественные механизмы адаптации вот к изменениям в нашем ритме, в нагрузке, которые у нас есть. Просто вот чтобы не добавлять вот эту нотку, такую сожаление, ах, вот отпуск, ах, вот как было там хорошо, вот нужно мысленно проделать эту работу, что, чтобы закрыть, выйти из состояния измененного сознания, в которое мы попали в отпуске, просто из него выйти, сказать себе, что спасибо. Можно, можливо, налаштовувати себе еще. Ось все, вийшли на роботу, попрацюю, і потім знову піду. Звісно, можна собі планувати, не обов'язково наступного літа чекати, якісь маленькі будуть періоди відпочинку, якісь плани будувати, це те, що буде нас підтримувати емоційно, але саме вийти з зміненого стану свідомості. Ну що ж, дякуємо вам за поради. Дякуємо, що завітали до нас. Я ж нагадаю, що гостею нашої програми була Наталія Кочаровська, психолог-консультант, доцент кафедри психології та педагогіки Київського національного лінгвістичного університету. З нею говорили про те, як правильно виходити на роботу з відпустки. Точно, правильно себе налаштувала на роботу наша Юлія Боднар. Вона вже встигла підготувати для вас чергову порцію інформації і поділиться нею вже за мить. Доброго ранку. Маю добірку свіжої та актуальної інформації. Охоче поділюся із вами. Уже традиційно почнемо із подій на сході країни. За добу бойовики 54 рази обстріляли позиції сил АТО, у тому числі із забороненої Мінськими угодами зброї. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Більше половини обстрілів на Донецькому напрямку. Там терористи застосували важке озброєння. Крім цього, противник використовував міномети, гранатомети та стрілецьку зброю поблизу Авдіївки, Новгородського, Зайцевого та Опитного. Українські військові змушені були відкрити вогонь у відповідь. Гаряче було і на Маріупольському напрямку. Зокрема, позиції у Кримському потрапили під мінометний обстріл та снайперський вогонь. На Маріупольському напрямку було неспокійно у Широкиному, де окупанти задіяли бойові машини піхоти. Також били по укріпленням українських захисників з мінометів, гранатометів та стрілецької зброї. Гранатометний вогонь ворог вів у Новомихайлівці. В Гнутовому та Красногорівці відкривали вогонь з мінометів калібру 82 мм та стрілецької зброї. На Луганщині, у Кримському, Лопаскиному та Попасній супротивник вів вогонь з гранатометів.
В Україні запрацював єдиний реєстр внутрішньопереміщених осіб. Раніше реєстр обмежувався регіонально. Кожна така система працювала автономно. І це не давало уявлення про кількість переселенців, їх місце знаходження і реальний стан виплат, повідомили в Мінсоцполітики. Єдиний реєстр внутрішньопереміщених осіб призначений для повної інформаційної взаємодії Міністерства соціальної політики з громадянами, волонтерами, організаціями у питаннях, що пов'язані з вирішенням переселенців. Наркотиків на 1,5 мільйона гривень та кілька гранат. Все це знайшла столична поліція у двох чоловіків, які займались розповсюдженням наркотичних засобів та психотропних речовин. Працівники Департаменту протидії наркозлочинності Національної поліції вилучили у зловмисників марихуану, амфетамін, екстазі та кокаїн, які призначалися для продажу на території Києва та області серед золотої молоді. Крім наркотиків, правоохоронці виявили цілий арсенал зброї. Затриманим загрожує до 12 років за ґратами з конфіскацією майна. В них вилучено близько 200 грам кокаїну, біля пів кілограма психотропної речовини амфетамін та близько 150 пігулок екстазі. За цінами чорного ринку вартість вилученого приблизно становить близько 1,5 мільйона гривень. Також за місцем проживання одного з учасників групи виявлено 4 бойові гранати, виявлено велику кількість патронів, також вилучено ніж, який має признаки холодної зброї. Напередодні у Деснянському районі столиці горіла багатоповерхівка. Займання сталося у квартирі на 7-му поверсі по вулиці Волкова, 20А. І пожежа швидко розповсюдилася на балкони 8-го та 9-го поверхів. За 40 хвилин пожежу вдалося локалізувати. Внаслідок інциденту загиблих немає, травмовані 2 особи. До ліквідації займання залучалось 10 одиниць основної та спеціальної пожежної техніки, а також 38 рятувальників. Попередня причина пожежі та розмір матеріальних збитків встановлюються. Відтепер мешканці Троєщини зможуть економити на проїзді. На міській електричці і деяких трамвайних та автобусних маршрутах впроваджено єдиний квиток. Коштує він 6 гривень. До цього жителі Троєщини платили 4 гривні за електричку та 3 гривні за інший транспорт, аби дістатися на правий берег. Тож економія для них становитиме 1 гривню на одній поїздці. Новий квиток надруковано на термопапері, і він має 2 поля для компостування. З часом єдиний проїзний може з'явитись і на інших маршрутах, які працюють у комплексі з міською електричкою. Не потрібно стояти в одній касі, потім стояти в іншій касі. І таким чином час на пересадку скорочується до 2 хвилин. Такий єдиний квиток введено на автобусних маршрутах, які підходять до станції міської електрички Троєщина. Це 59, 60 та 61. І на трамвайних маршрутах, які підходять до станції міської електрички Троєщина 2. Це 4 та 5. Удобні в тому плані, що він є і все. Просто 2 рази використовували, все нормально. На озерах Вербне та Тельбін купатись заборонено. КП «Плесо» постійно контролює якість води на столичних пляжах та сповіщає людей про дозволені місця відпочинку. Окрім цього, щотижня санепідслужба перевіряє воду у столиці. Нині сезон цвітіння води, що підвищує можливість підхопити інфекційні або грибкові захворювання. Тому фахівці радять не купатися у недозволених місцях. Там, де встановлюють інформаційні позначки балансоутримувача, в частності комунальним підприємством «Плеса», обов'язково дивитися на ці позначки. Є пляжі, де є заборона купання, є пляжі, де можливий відпочинок, тому це визначається виключно флагами та інформаційними стендами. Ситуація у Києві із забрудненням повітря покращилася у зв'язку з посиленням швидкості вітру та незначним посплавленням спеки. Про це повідомляє прес-служба ДСНС. Утім, наразі кількість шкідливих речовин у повітрі все ще перевищує хронично допустимі концентрації. Особливо у місцях великого скупчення транспорту на Хрещатику та Бесарабській площі. Парову шапку над містом зумовила спека, яка тримається у Києві з кінця червня, а також гаряче повітря, яке фактично не рухається і затримує вихід продуктів горіння. Киевская администрация приняла решение об ограничении въезда крупногабаритного транспорта. Есть отдельное распоряжение КМДА о прекращении въезда в связи с температурным режимом, если температура воздуха превышает больше 28 градусов.
Кроме этого, санстанция рекомендовала и выполняются эти рекомендации. Проводятся до 8 утра и после 18, после 20.00 проводится полив улиц, основных улиц города и межквартальных проездов. Поэтому я думаю, что мы переживем без проблем данные погодные условия. За прогнозами синоптиків, спека у столиці протримається ще близько двох тижнів. Саме тому у Києві введено четвертий ранг пожежної небезпеки. На щастя, поки обійшлося без масштабних пожеж у лісах та на торфовищах. Подекуди трапляються загоряння трав'яного та хвойного настилу. Утім, завдяки оперативній роботі працівників лісопаркових господарств, їх вдається швидко ліквідувати. Надзвичайники вкотре нагадують, необхідно бути обачними з вогнем та викидати недопалки у специально відведені місця. В этом году у нас в городе введены основные 38 мест, где можно разводить открытый огонь и жарить шашлыки. Я думаю, что эти превентивные, тем более ведется постоянная разъяснительная работа. Эти превентивные меры приводят к тому, что у нас не увеличивается пока статистика по пожарам. Цієї ночі з пересадкою через Амстердам до Олімпійського Ріо відправилася чергова група українських спортсменів. Делегація важкоатлетів, бадмінтоністів та легкоатлетів. Незважаючи на кочовий спосіб життя, притаманий спортсменам, для багатьох з них це буде перший візит у Бразилію. Спортсмени кажуть, до тамтешньої спеки вони морально підготувалися, як підготувалися і до нових спортивних звершень. Найпам'ятнішою ця подорож, певно, буде для бронзової олімпійської призерки Лондону 2012-го в естафетному бігу Марії Рємінь. Адже сьогодні в неї день народження і проведе вона його у небі. Обычно випадали на соревнования, і ми навіть шутили з дівчатами, що скидувались на подарок, ну, медаль. Обычно. Вот. Посмотрим, как в этот раз получится, будем все стараться. Климат, знаю, что климат там жаркий, но сейчас там, ну, более прохладнее, чем у нас. У меня дома в Херсоне сейчас жара такая, что, думаю, любая Бразилия позавидует. С хорошими, в общем-то, надеждами мы туда едем. Мы, хочу сказать, что по большому счету мы... По подготовке у нас практически, скажем так, на 90% мы все выполнили. Теперь уже зависит все от ребят, от тренеров, как они реализуются. Но будем надеяться, что все получится. У мене це все. З новин далі цікавим та корисним будуть ділитися Настя і Влад, а ми з вами побачимося рівно о 13-й, тож не пропустіть. Що ж, Юлічко, дякуємо тобі за добірку свіжої та, як завжди, достовірної інформації. І з такою будемо чекати тебе завтра рівно о 7-й. Звісно, бажаємо тобі хорошого ефіру о 13-й, гарних новин і вдалого дня. Звісно, навзаєм, гарного завершення ефіру, ну і чекатиму на нашу зустріч нетерпінням завтра о 7-й. А у нас до завершення ефіру залишається зовсім небагато часу, і будемо цей час говорити про таке. Подарунки за сміття. Як такі отримати під час прямого включення, розповість Катерина Соляр. Ну, а потім чекаємо у студії на найепатажнішого фотохудожника України. Олександр Ктіторчук розкаже, як за допомогою світлин показати справжню сутність людини. А ще як не боятися спалахів фотокамери. Отож, ми переконані, що буде цікаво, і перемикати не радимо. Не секрет, що сміття – це не просто непотріб, котрого варто позбутися, а ще й цінний ресурс. Головне – правильно його сортувати та утилізовувати. Адже для розкладання однієї пластикової пляшки треба понад сотню років. Поліетиленової плівки – 200 років, алюмінієвої банки – біля 500 років, а ось скло буде розкладатися більше віку, тобто 1000 років. Утім, прихильників сортування у столиці стає дедалі більше, а вже незабаром ця кількість зросте, адже стартує спеціальна акція, де навіть подарунки та призи можна отримати.